Депутати зареєструвалися на сесії Мукачівської міської ради, після чого і розпочали засідання. На порядку денному понад два десятки питань. На початку начальник управління міського господарства розповів, що на березі Латориці планують облаштувати відпочинкову зону. Виходить, сума у нас загальна 721 506 гривень. Хочу відмітити, що в цьому розрахунку не відображено кошти на виконання робіт по очистці дна річки Латориця та прибережних зон від намулу з залученням спецтехніки, спеціалізованими підприємствами, з наступним систематичним моніторингом стану дна та прибережних зон річки та вивозом його в спеціально відведені місця. А це може коштувати додатково не одну, навіть сотню тисяч гривень. Затвердили також положення про порядок зарахування дітей до школи. Терміни подачі заяв у заклади загальної середньої освіти з 1 квітня по 10 серпня. Спеціалізованих шкіл з 1 квітня по 8 червня. Діти, які проживають на території обслуговування спеціалізованої школи, також будуть зараховуватися в спеціалізовану школу без конкурсного відбору. І для них термін подачі заяв від 1 квітня по 10 серпня включно. За 200 балів у зовнішньому незалежному оцінюванні мукачівцям пообіцяли виплатити 20 тисяч гривень, за 400 балів – 50 тисяч, і за 600 балів, тобто найвищий бал, з трьох предметів до 100 тисяч гривень. Нагадаємо, минулого року в Мукачеві була єдина учениця, яка набрала найвищий бал зі ЗНО – 200 балів з німецької мови Яна Романюк. Говорили на сесії про громадський транспорт Мукачева. Зокрема, начальнику підприємства задали питання, чи покарані водії за неетичну поведінку з пасажирами, розмови по телефону та інше. Останній тиждень було звільнено двоє водіїв за саме таку поведінку. Один, кажу відверто, був спійманий на тому, що він взяв 4 гривні за проїзд, його попередили було вже один раз. Інший був звільнений за те, що нахамив пасажиру, конкретно пенсіонеру, і за останні два місяці у нас, напевно, водіїв 15 було звільнено в зв'язку з такими причинами. Дорогою на Шипку планують опікуватися міські чиновники. Депутати звернулися до сільської ради Шенбурна з проханням передачі ділянки довжиною 500 метрів на баланс міста. Ви, напевно, чули, що міський голова сказав, що ця територія зараз місту не належить. Дійсно, є ситуація, що це землі Міністерства оборони, я маю на увазі мікрорайон Шипка. І треба рішення Кабміну, щоб їх перевести в територію міста. І тільки тоді ми будемо мати право юридично туди відкрити маршрут, міський маршрут до Шипки. Це юридично воно так, але я думаю, що у нас достатньо повноважень у міської ради і достатньо авторитету для того, щоб це зробити без, скажімо так, пришвидшити цей процес. Знайшла нарешті підтримку і пропозиція депутата Олега Казибріда щодо впровадження в місті електронних петицій. За 32 проти отримали мер 1 голос. Рішення. Всі знаємо, як зросла активність громади останній час в місті Мукачеві. Мешканці намагаються брати саме активну участь, а не пасивну, у життєдіяльності розвитку міста. І тому така ще одна із форм участі територіальної громади і мешканців у здійсненні місцевого самоврядування, думаю, позитивно виразиться на розвитку міста. Кожен мешканець може подати петицію стосовно будь-якого питання, яке відноситься до повноважень міської ради, і міська рада її буде розглядати. Тож вже незабаром кожен із мукачівців зможе залишити скаргу, побажання або написати запит до міської влади. Одним з важливих питань було прийняття змін до бюджету на 2018 рік. Ми розподілили біля 7 мільйонів гривень вільного залишку, який склався на початок року, на реконструкцію чи ремонт об'єктів благоустрою та на декілька освітніх програм. Розглянули депутати і питання у земельній, майновій, медичній сферах, зміни у статутах, КП, громадський транспорт Мукачева та Мукачевське кар'єроуправління, реорганізацію Центру первинної медико-санітарної допомоги.